Цього року сміляни підготували 12 проєктів. З них 7 малих. Це надання послуг з прокату гіробордів у міському парку, укладання плитки та благоустрою частини бульвару Бобринського біля скверу воїнів-інтернаціоналістів до перехрестя з вулицею В'ячеслава Чорновола. Створення кімнати віртуальної реальності в будинку культури. Створення на території міського парку пейнтбольного клубу. Благоустрій вулиці Богдана Хмельницького. Придбання апаратури для будинку культури імені Тараса Шевченка. Створення муралу «Душа» на стіні багатоповерхівки. Серед 5 великих проєктів – укладання пішохідних алей міського парку декоративною плиткою за дизайнерською схемою «Бруківка-вишиванка». Оснащення Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості тренувальним обладнанням. Придбання та монтаж обладнання для роботи світломузичного фонтану в центрі. Облаштування прибудинкової території будинку культури імені Тараса Шевченка. Проведення благодійного фестивалю-ярмарку їжі на території парку до Дня міста.